У США намагаються стримати пожежу Калдор, яка вирує на сході від Сакраменту у штаті Каліфорнія. Вертольоти безперервно набирають воду в озері Дженкінсон, а дим накрив багато районів округу Ель-Дорадо. За кілька днів вогонь поширився на територію площею понад 21 тисяча гектарів, і стримати його поки не вдається. З декількох міст було евакуйовано понад 11 тисяч людей. Десятки будинків згоріли. Цей тимчасовий центр Червоний Хрест відкрив для близько 60 людей. Мені вперше довелося евакуюватися. Я живу у тому лісі ось уже 20 років. Інші теж мусили виїхати. Завжди сподівався, що зі мною такого не станеться, але нічого не вдієш. Таких емоцій я раніше не відчував. Ми за 39 років багато чого пережили, але такого. Усе пропало, нічого не лишилося. Я навіть не очікувала, що люди проїжджатимуть повз і постійно запитуватимуть, я можу чимось допомогти. Правду сказати, пропонують стільки допомоги, що 6 довелося відмовити. Просто неймовірно. Пожежа Калдор лише одна з багатьох на заході США, проте вона одна з 2 наймасштабніших. Друга – пожежа Діксі. Вона палає з середини липня на північному заході від Сан-Франциско. Уже в середу вона охопила понад 250 тисяч гектарів. Це друга за розмірами пожежа в історії Каліфорнії, а також найбільша цього сезону на заході США. Лихо спричинило небезпечне поєднання сильних перемінних вітрів і висушеної рослинності. Загалом вогонь знищив щонайменше 1200 будинків і ще 16 тисяч пошкодив. Близько 29 тисяч людей мусили евакуюватися із хребта С'єра-Невада. Водночас 48 тисяч жителів усієї північної Каліфорнії залишились без електроенергії. Компанія-оператор сказала, що вдалася до цього, бо лінії електропередач може пошкодити вітер чи вогонь. Зазвичай пік пожеж у Каліфорнії настає пізніше. Як очікують, цього року вогонь знищить ще більше території, ніж торік. А проте пожежі 2020-го поки вважали найруйнівнішими в історії США.